цьому медичному центрі сьогодні вихідний, однак частина спеціалістів з 10 години ранку почали прийом пацієнтів. Так, розповідає медичний директор центру Олексій Герман, вирішили зібрати кошти на лікування Валерії Мандролько. Сьогодні у нас благодійна акція. Ми збираємо гроші на допомогу Валерії. Їй багато через що довелося пройти. Попереду в неї операція. Можливо, і не одна. Тому ми вирішили допомогти їй. Сьогодні приймають спеціалісти – акушер-гінекологи, лікарі ультразвукової діагностики, педіатри, терапевти. Досить багато фахівців нашого центру сьогодні вирішили вийти на роботу. Працюватимемо у звичайному форматі. Всі зібрані кошти передамо Валерії. Олег Додулєв, лікар-терапевт, оглядає першу на сьогодні пацієнтку. Говорить, головне правило для лікаря – допомагати людям, тому сьогодні залюбки долучився до благодійної акції. Залучився не тільки тому, що лікар, а мабуть тому, що це людяність. Я вважаю, що це перше правило – надати допомогу. Якщо можеш, то допоможи людині. Лікар – тому, що це моя професія. Ну, а скільки людей? Ну, ви бачили, що вже була пацієнтка, яка була навіть цьому тижні до мене, вона прийшла в динаміки, прослідкували її стан. Очікую інших пацієнтів. От, я думаю, що та допомога, яку і інші лікарі нашої клініки нададуть цій людині, яка потребує цієї допомоги. Це буде такий невеликий внесок в загальну справу, яку ми робимо. У Валерії Мандрольку виявили рідкісну пухлину – хордому. Дівчина перенесла 15 операцій. Їй важко ковтати та розмовляти. Наразі, телефоном розказала її мама, вона готується до обстеження та подальшого лікування. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.